Ну і хто ж з акторів найкраще виконав свою роботу, на думку членів авторитетного поважного журі, прямо зараз дізнаємося. Запрошую до мікрофону Іванну Сахно та Баррі Ворда. Саме від них ми почуємо, хто це. Іванна досить недешевий перекладач, скажу вам. Перепрошую, ми би хотіли також сказати пару слів на рахунок взагалі всіх фільмів, які ми побачили в цій компетиції. Ну, очевидно, тому... маєте на це право. Так, дякую, дякую. Тому, Віте. Супер, дивайся. Окей. Доброго вечора, до Одеси. Good evening, bonsoir. Oh, a little bit off. I just continue, eh? So on the red carpet during the opening ceremony, a journalist asked us, so what are the three criteria of the international jury this year? And I was a bit surprised because we hadn't have any criteria yet and we couldn't answer that question. Добрий вечір, пані та панове. Ви знаєте, на червоній доріжці під час відкриття кінофестивалю нас запитав один із журналістів, які три основні критерії ваше журі буде шукати у фільмах. На той момент я не міг відповісти на це запитання, тому що ніяких критеріїв на той момент в мене не було. But now I can, because the one criterion of our jury is risk. Risk in its widest sense. Because risk, ladies and gentlemen, risk is at risk. Але сьогодні, пані та панове, я можу відповісти на це запитання. І я маю вам сказати, що основним критерієм для роботи нашого журі був ризик. Ризик у його найбільш широкому сенсі, найбільш широкому значенні цього слова. Тому що, пані та панове, ризик наразі сам перебуває під ризиком. So we were offered 12 films to judge, and we were very impressed by this selection. Congratulations to the programmers and thank you so much, Antelma, and Julia, and Alec, and Victoria, of course. Нам запропонували 12 фільмів до перегляду, і ми були надзвичайно вражені силою відбору. Тому ми дуже вдячні відбірковій комісії. Ми дякуємо Антельмові, Алеку, Юлії та, звичайно, Вікторії. We were pleasantly intrigued by Uncle and House. Нас надзвичайно заінтригував шлях згоди. We were blown away by the risky performance of Trinder Holm in Queen of Hearts. Нас надзвичайно вразила ризикована гра Трини Дордхом в Королеві Сердець. We were tremendously moved by And We Danced, and Then We Danced. Нас неймовірно зворушило, і потім ми танцювали. We were impressed by an amazing performance of Valentina Opolsky in Sasha Was Here. Нас неймовірно вразила фантастична гра Валентина Новопольського у фільмі Саша Був Тут. We were highly entertained by the enjoyable playfulness of Initials SG. Нам надзвичайно вразила грайливість, вимоглива грайливість ініціалів SG. We were struck by the beautiful brutality of the world of Monos. Нам вразила неймовірна брутальність кінематографічного світу фільму Monos. We were unsettled by the stark delivery of Ахтем Сейтабаев in the grim tale of Homeward. Нас дуже вразила неймовірно потужна гра Ахтема Сейтаблаєва в фільмі «Додому». We were really delighted by the meticulous acting of Benoît Poulvord in «Keep an Eye Out». Нас дуже зворушила дуже ретельна гра Бенуа Пульворда в фільмі «На посту». We were saddened by the loneliness of the privileged life in the souvenir. Нас засмутила самотність привілейованого життя в фільмі «Сувенір». We were highly amused from the opening scene till the final credits of Tel Aviv on Fire. Нас зворушили, ми були просто вражені від першої сцени до останньої сцени фільму «Тель Авів у вогні». We were fascinated and excited by the proposal of the orphanage. Ми були зворушені та вражені тією пропозицією, яку нам запропонували в «Сиротинці». And we were tremendously enchanted by the creativity and freedom of the men who bought the moon. Ми були зачаровані неймовірною творчості та креативними рішеннями у чоловіка, який купив місяць. Ladies and gentlemen, the international jury of the 10th Odessa International Film Festival is tremendously excited to extend the following awards. Пані та панове, журі 10 міжнародне журі конкурсної програми 10-го міжнародного кінофестивалю Одеського кінофестивалю має честь віддати такі нагороди. For a performance
steeped in truthfulness, commitment, and enormous courage. За роботу, сповнену правдивістю, відданістю, переконанням і відвагу. It is a great honor to share the stage with the winner of this year's Best Acting Award. Для нас є великою честю запросити на цю сцену переможця в категорії «Найкраща роль». Леван Гелбакхиани! And then we danced! And then we danced! Отже, найкраща акторська робота. За роль у фільмі, а потім ми танцювали. Отримує виконавець головної ролі Леван Гелбахіані. Зустрічайте на сцені володаря Золотого Дюка за найкращу акторську роботу, за версію міжнародного журі Одеського міжнародного кінофестивалю. Золотий дюк та 2000 євро нагорода за найкращу акторську роботу. Леване. Oh my god, I'm so nervous now. I don't know, like this is the first time in my life that I'm standing on like those kind of stage and looking like those kind of people. And first of all, I want to say thank for the Odessa International Film Festival to give me this kind of experience. And I want to thank to the jury who giving me the opportunity to have this award, because like this is the first time and this is my first nomination, and I'm really, really grateful for it. Перш за все, я хочу сказати, що я надзвичайно нервую зараз через те, що для мене це вперше в житті, коли я стою на такій сцені, коли я стою перед такою аудиторією. Це для мене вперше. І я хочу перш за все подякувати Одеському міжнародному кінофестивалі за цю можливість, за той досвід, який мені подарував цей кінофестиваль. Хочу подякувати міжнародному журі за цю нагороду, через те, що це моя перша номінація і моя перша нагорода. Thank you. I want to thank every crew member and every cast member who worked on this beautiful film. And especially I want to thanks to Levan Akin, who found me and who convinced me to be a part of this kind of journey. And I'm really, really grateful for it. Thank you, Levan. I know that you're watching me now. І я дуже хочу подякувати кожному учасникові знімального процесу, кожної людині, яка працювала в команді, та кожному акторові, який працював над цим фільмом. Але найбільше я хочу подякувати режисерові Леванові Акіму за те, що він побачив мене, знайшов мене і переконав мене стати частиною цього фільму. Леване, дякую, я знаю, що ти мене зараз бачиш. And I want to tell all LGBTQI community members to stand strong and fight for freedoms and fight for them rights. I really appreciate you guys, like just go and stay strong. Я хочу сказати всім членам ЛГБТКІ плюс спільноти, залишайтеся сильними і продовжуйте боротися за свої права. Я дуже сильно з вами. And in the end, I really want to say thank you, Ketsi, because you are amazing producer and I really love you. Thank you so much. І теж хочу сказати, подякувати нашій продюсерці. Дякую, Ketsi, надзвичайно продюсерка. Дякую. Дякуємо. Вітаємо, найкраща акторська робота, відзначена нагородою Дюк. Ну і грошовий приз, друзі, 2000 євро. Ваші обласки.